Шість міні-п'єс, шість маленьких історій лаконічно об'єдналися у виставі «Приголомшена Тетяна», події якої розгортаються на мальовничому Кавказі під час загарбницької російсько-грузинської війни. Донецький академічний обласний драматичний театр міста Маріуполь готує нову виставу, прем'єра якої відбудеться 20 травня на сцені Закарпатського обласного Моздрамтеатру. Цього разу глядачі знайомляться з творчістю грузинського драматурга Лаші Бугадзе у постановці заслуженої артистки України Людмили Колосович. Лаша Бугадзе, відомий грузинський драматург, доцент Тбілісського університету, написав 30 мікроп'єс під час російсько-грузинської війни. Він жив на околиці Тбілісі і бачив, як людей тисячами хоронили на кладовищі під час цих подій. І в знак того, що ми солідарні з грузинським народом, який підтримує Україну зараз, який воює на сході України за Україну, я і разом з творчою командою і виставимо цю виставу. П'єси дивні, це чорна комедія або це театр абсурда, і так можна трактувати. Тексти дуже дивні, треба було на ці тексти покласти свою історію, чим ми і займалися, починаючи з кінця березня. Більшість акторів на собі відчули, що таке війна, коли практично з-під обстрілів та бомбардувань росіянами евакуйовувалися рік тому із Маріуполя і врешті опинилися в Ужгороді. Під час вистави акторам доводиться переживати ці емоції знову. Ми показуємо в цій виставі, як змінюється психіка людей під час війни, які перебувають саме під там, де відбуваються бойові дії. Розумієте, це дуже складно, не всі це розуміють. Ну, це можуть зрозуміти тільки ті, хто це пережив. Уривки є трагічні, є комедійні, трагікомедія. Головну роль Тетяни у постановці грає акторка Олена Біла. Це одна з найдраматичніших психологічних таких новел. Вона йде глибокою про те, що саме абсурдність слова «війна» і як вона відображається на жіночій долі, до чого вона призводить, паморочить мозок. І взагалі-то ставиться, є переосмислення цінності, і розмова йде про життя, і цінність, наскільки вона важлива в житті. Цінуємо життя. Завдяки мелодиці мови, пластичним рухам акторів та особливостям сценографії вистава набула рис яскраво вираженої грузинської ідентичності. Водночас «Приголомшена Тетяна» має мультинаціональний характер, адже тема війни є актуальною повсякчас у всьому світі. Розпочнеться прем'єра вистави 20 травня о 18:00 на великій сцені обласного Моздрамтеатру. Дійство відбуватиметься у форматі «Сцена на сцені», що дає глядачеві ближче відчути переживання та емоції акторів.